дворічна Аліна – третя і наймолодша дитина в сім'ї Оксани. Жінка ані на крок не відходить від доньки та не натішиться, що дитя живе. Того вечора мати лише на хвилину відвернулася, а маля миттю забігла на балкон і полетіло вниз. Секунда. Я на кухню газ виключила, я до хати її вже не стало. Я за балкон, хлопчина її тримав на руках. Я 5 хвилин збігла і зразу в лікарню. То маленьке таке кріселко зі спинкою, розумієте, вона, видно, стала на ту спинку і все. Можливо, саме той перехожий і став янголом, який урятував Алінці життя. Медики переконують, падіння з 4-го поверху мало всі шанси стати фатальним. Але в дитини, лиш уявіть, всього один перелом. Струс головного мозку, закритий перелом лівої стегнової кістки зі зміщенням. Значно складніші могли бути проблеми у дитини, як з боку органів черевної порожнини, так і головного мозку. Після шокуючого випадку Оксана зробила для себе серйозний висновок на все життя. Діти значно пруткіші, ніж думають дорослі. Тому батьки не мають втрачати пильність ані на секунду. Щоб берегли дітей і слідкували, бо то є дуже біда велика. То є несподівано, скільки мені вже буде, 39 років, в мене такого не було. Скільки дивлюся телевізор, то дуже страшне. Аліна вже одужує і щойно її випишуть, мати хоче знайти перехожого рятівника, аби подякувати йому за дивовижне спасіння.